Маємо зайти на подію за 5 хвилин до початку, тому що онлайн-лекторія розпочинається рівно в зазначений час. Ну, я так бачу, всі ми це виконали вже. Далі, зареєструватися, зазвичай написати прізвище і ім'я в чаті. Вони мають збігатися з наведеними у попередній реєстрації. Це нам буде потрібно на майбутнє. Запитання або коментарі ставити у чаті. Залишатися на конференції бажано після реєстрації на лекції. Присутність фіксуватиметься організаторами впродовж усієї лекції. Це також потрібно для видачі майбутніх сертифікатів. Тривалість лекції, ну, орієнтовно 80-90 хвилин. 60 хвилин ми відводимо зазвичай на лекцію, 20 на дискусію та коментарі. От якраз за ці 60 хвилин, слухаючи лектора, можна зорієнтуватися і сформулювати питання, і поставити його у чат. Також хотілося, щоб у всіх, крім лектора, був вимкнений мікрофон, щоб нам не заважали зайві звуки. Ще у нас є до аудиторії декілька прохань і порад. Просимо не передавати покликання на онлайн-лекторій іншим особам. Ми самі розішлемо нашим активним слухачам всі покликання. Далі, радимо приєднатися сьогодні і надалі до лекторії у безпечному місці, аби у випадку тривоги не переривати зустріч. Я думаю, що всі вже скористалися цим проханням, тому ми у безпеці. Ну і останнє, просимо написати коротку рецензію, відгук, рефлексію на подію. Я думаю, що після лекторії всі ви скористаєтеся і цією нашою порадою або проханням. Отже, третій рік поспіль, восени, відчинає двері онлайн-лекторій, організований кафедрою перекладу і слов'янської філології факультету іноземних мов Криворізького державного педагогічного університету. Цьогоріч він особливий, адже присвячений одній темі – художньому перекладу, його перспективам і викликам. У інтелектуально-творчому просторі лекторію ми плануємо розмістити різні за змістом і формою заходи. Наші слухачі стануть учасниками інтерактивних воркшопів з відомими українськими перекладачками Дарією Москвітіною і Євгенією Канчурою, послухають неймовірно цікаві англомовні лекції наших закордонних колег професора Расела Скотта Валентіна з Університету Індіани, що в американському Блумінгтоні, та доктора філософії Олександра Віцеркевич із Університету імені Адама Мицкевича, що в польському місті Познань. Далі буде розповідь професора Запорізького національного університету Наталії Торкут про інтерсеміотичний вимір шекспірових творів. А завершить лекторій у травні 2024 року виступ професора Українського католицького університету Олени Галети про ексцентричне літературознавство і його точки дотику з перекладом. Сьогодні наша перша віртуальна зустріч. І ми маємо унікальну нагоду долучитися до лекції «Машинний переклад художнього тексту, експериментальна оцінка якості сучасного літературного перекладу та виявлення обмежень сучасних систем НП», яку нам прочитає Богдан Бабич, професор перекладознавства Інституту письмового та усного перекладу Гайдельбергського університету. Богдан Бабич – кандидат філологічних наук зі спеціальності «Українська мова», та доктор філософії з машинного перекладу. Професор Бабич має публікації з українського синтаксису, займається пошуком перекладацьких еквівалентів та подоланням гомонімії для мов з обмеженими ресурсами, створенням морфологічних ресурсів для слов'янських мов, оцінкою та поліпшенням якості машинного перекладу. Богдан Бабич також активний учасник грантових програм. Він отримав грант The Rahel Olav Curia Fellowship за свій проєкт «Стратегії перекладу в порівняльних корпусах». Був координатором проєкту ЄС з розробки гібридних архітектур для машинного перекладу. В Ліці, де здобув ступінь доктора філософії, він очолював дослідницьку групу в рамках проєкту ЄС з аналізу та оцінки порівняльних корпусів для машинного перекладу між мовами з обмеженими ресурсами. Також наш лектор брав участь в інших дослідницьких проєктах у Великій Британії та ЄС, зокрема, у проєкті під назвою «Інтелектуальні інструменти для створення та аналізу електронних текстових корпусів для гуманітарних досліджень».
Тож головним фокусом дослідницької оптики професора Бабича, як бачимо, є машинний переклад і специфіка його застосування. І от зараз на часі є осмислення використання машинного перекладу для відтворення української англомовної літературної творчості. Машинний переклад і художній твір – питань немало. Це паралельні прямі, які ніколи не перетинаються. Це партнери, що підтримують один одного. Це суперники, що сперечаються за якісний текст. Здавалося, що між ними ніколи не буде взаємодії. Однак наука невпинно йде вперед. Машинний переклад намагається долати непорушні буковічні редути, збудовані красним письменством. Про перебіг такого проникнення, його переваги і недоліки, про результати інтригуючого, перспективного і водночас суперечливого експерименту, на загал про неабиякий челендж для науковців і перекладачів практики, і розкаже наш сьогоднішній гість. Пане Богдане, вам слово. Дуже дякую, пані Людмила, за такий чудесний вступ, за ваші теплі слова. І якщо можна, я хотів би це поділитися своїми слайдами зараз. Скріншія цей. Я маю повідомлення, що чи можна вас просити дозволити учасникам ділитися своїм екраном? Можна Так. дозволити. Хост, я пишу хост. Ага, так, я Ви чекаю. вже хост. А, о, все, здається, я можу так. Це я можу тепер share, і ви можете бачити мій екран, здається, і зараз я, якщо все вийде, то. Якщо все вийде, то ви можете, здається, бачити мої слайди. Так, я Бачимо. request this meeting. Так, я дозволив, здається, якусь кнопку натиснути, значить, все правильно, ніби. Це презентація, яку я підготував для літньої школи перекладу. І я розумію, що дехто може дивився, але ця аудиторія більш українознавці, я так розумію, не лише перекладачі, але й фахівці із україністики, якщо я не помиляюсь, так? Отже, я говоритиму про проблему машинного перекладу. І відповідаючи на репліку, якою ви зробили вступ до цієї теми, я просто, може, хочу трошки сказати наперед, що, звичайно, є застосування, коли ми бачимо машинний переклад як конкурента, як якусь систему, що може змагатися із людиною-перекладачем. Але в цьому безпосередньому сценарії, що мені подобається, про художні тексти і машинний переклад художніх текстів, це те, що тут більш якийсь відкритий і чесніший діалог між двома підходами до перекладу. Звичайно, вони перебувають зараз в абсолютно різних вагових категоріях, і радше ніж змагатися, що, як правило, перекладачі намагаються робити, змагатися із машинним перекладом. Ми бачимо досить цікаві вияви, досить цікаві способи зрозуміти краще, чим є машинний переклад, як він взаємодіє із людським перекладом, і яким чином його можна використовувати для сценаріїв там, де, ну, ми просто не думали, що він може бути корисний. Наприклад, зрозуміти обмеженість систем машинного перекладу, зрозуміти, де, скоріше всього, ці системи робитимуть помилки не лише в художніх текстах, але також в текстах, які є, скажімо, журналістськими або технічними текстами, в яких галузях машинний переклад ще не має достатньої інструментарію, чи ніколи не матиме цього інструментарію, і коли завжди потрібен буде внесок людини в загальний процес перекладу.
незважаючи на те, що машинний переклад його набагато пришвидшує, все одно він не замінить ніколи людину, навіть в звичайних сценаріях, скажімо, технічного перекладу, де вже є великий прогрес. Тобто це спосіб якось побачити обмеженість, побачити більш яскраво ті межі, за які ми поки що не можемо вийти, чи, можливо, ніколи не зможемо вийти в технологіях машинного перекладу. Тобто це як невеличка відповідь на ваш вступ. Трошки незвичайний перший слайд. Рене Магріт в 29-му році, художник-сюрреаліст, написав цю картину і... Як ви бачите, це люлька на картині, але контроверсійним щодо цієї картини був, звичайно, підпис. По-французьки він звучить «Ceci n'est pas un pip». Якщо це перекласти, то що це підпис означає, що це не люлька. І це, звичайно, викликало величезний скандал серед мистецтвознавців, серед поціновувачів мистецтва, поціновувачів Магріта. Вони кажуть, звичайно, ви можете малювати все, що завгодно, але якщо ви малюєте люльку, підписуєте те, що це не люлька, що це ж таке? Ніхто не розумів, що відбувається. І Магріт мав якось відповісти на це, але цікаво, що зараз ця картина стає досить релевантною для дискусії в галузі штучного інтелекту. І ми побачимо, можливо, під кінець нашої презентації, в чому причина, чому ця картина наскільки зараз набуває популярність, коли ми говоримо про той самий чат GPT, чи ті самі застосування машинного перекладу, чи ті самі системи штучного інтелекту, які дозволяють керувати автомобілем, скажімо, без людського внеску, що все-таки є якийсь смисл в цій картині, який проливає світло на наші метафори з штучного інтелекту. Так, я перехожу на наступний слайд. Отже, це план нашої розмови сьогодні. Слайд англійської мови, я сподіваюся, що це не проблема. Я говоритиму українською, але просто деякі моменти я сподіваюся, що люди, які володіють англійською мовою, зможуть краще зрозуміти чи перекласти. Дуже часто українські відповідники треба або створювати заново, або підбирати. Один з таких концептів – це так звана сингулярність, точка сингулярності, singularity англійською мовою. І про неї говорять як в машинному перекладі, так і в штучному інтелекті. Ми поговоримо, що це таке і наскільки ми близько знаходимося від цієї точки сингулярності. І як ми розглядаємо художні тексти, чи зміщується ця точка в нашому часовому просторі, як близько ми підходимо до того моменту, коли машина і людина фактично однаково виконують, чи машина виконує функції краще, ніж людина. І ми побачимо, можливо, в цьому контексті, це те, що художня література – це більш складна проблема, яка, певно, відсуває цю точку або на невизначений час, або на дуже довгий час в майбутнє. І яким чином ми можемо краще зрозуміти, чим є для нас тексти, що ми відсуваємо. Що розуміємо, що значення існують не лише в тексті, а машинний переклад все-таки намагається вилучити значення із тексту, що багато значень існують поза текстом, і це абсолютно справедливо для художніх текстів, що вони отримують свій смисл у взаємодії, скажімо, з іншими текстами, з культурою, з нашим досвідом, свідомістю, і це знаходиться поза межами досяжності систем штучного інтелекту. Це такий буде невеличкий вступ до цієї теми. Друга тема – це ми поговоримо про те, як ми можемо застосовувати машинний переклад для художніх текстів. Яким чином ми можемо використовувати художні тексти, щоб оцінити якість машинного перекладу? І чи можна вважати, що машинний переклад хоча б не перекладає так само гарно, як людина, але хоча б може допомогти
перекладачам в тому, щоб робити їхню роботу, хоча б не заважати їм робити їхню роботу. Чи це справді так? Були експериментальні дослідження з цього приводу, але ми побачимо, які наслідки цих експериментальних досліджень. Тобто це такий невеличкий огляд літератури з цього питання. І яким чином ми можемо вважати, що машинний переклад може використовувати художні тексти як якийсь експериментальний майданчик, щоб оцінити, де він ще має обмеження, де він ще не може досягти того самого рівня, що й перекладач людина. Наступна тема, ми поговоримо про дуже цікавий експеримент, знову ж таки, огляд літератури, щоб оцінити якусь естетичну значущість поетичного тексту для реципієнта, для читача. І незважаючи на те, що були деякі дослідження, я розповім про ті експерименти, які робили ми зі студентами в одному з курсів, коли ми намагалися щось, вийти за межі тих існуючих досліджень, які дивилися на цю проблему, яким чином ми можемо оцінити естетику і переклад естетики, і наскільки зберігається естетика при машинному перекладі. А також які автоматичні способи є оцінити якість перекладу. Знаєте, що крім того, що ми можемо попросити людину оцінити, так, це гарний переклад, цей переклад зберігає чи не зберігає повідомлення, але також є автоматичні програми, системи, які ставлять певний бал кожному тексту, який перекладений машиною чи людиною, можуть розрахувати певну цифру, яка більш-менш відповідає якості перекладу. В якому розумінні якість – це вже інше питання, але ці автоматичні метрики для оцінки якості перекладу теж можна запустити на корпусі художніх текстів і побачити досить цікаві результати. Це теж свій куточок, своя галузь досліджень. І останнє, про що я хочу поговорити, це які наслідки для застосування машинного перекладу в художніх текстах, для художніх текстів. Різні функції, виділяються різні функції текстів. Головна функція, звичайно, інформативна. І, як правило, дослідники машинного перекладу сфокусовані були на інформативні функції, на збереженні повідомлення, на збереженні фактичної точності, на збереженні денотативних відповідників. Але для художніх текстів, звичайно, експресивна функція так само важлива. Для рекламних текстів операційна функція важлива, що вони намагаються змінити поведінку. І ці функції, експресивна і операційна, вони отримували увагу дослідників в галузі машинного перекладу значно меншою мірою. То ми можемо певним чином оцінити, наскільки художній текст зберігає кожну із функцій, яку він несе в собі. Тобто це такий невеличкий план для нашої сьогоднішньої розмови. Перед тим, як я розпочну розповідати про літературу з цього питання експеримент, я хочу сказати, що я не є фахівцем в цій галузі. Я теж, це для мене достатньо нова галузь, і я намагаюся теж багато що вивчити чи зрозуміти в цьому. Моя основна галузь досліджень – це автоматичне виявлення помилок в перекладі. Як правило, ми працюємо із медичними текстами, із текстами, де можлива якась варіативність в повідомленні, критично важливі, скажімо, технічні тексти, де текст може неправильно бути зрозумітий і де ці помилки приводять до якихось наслідків поза межами мови, коли приймаються неправильні рішення, скажімо, в медичній галузі, чи людина неправильно інтерпретує технічну документацію, неправильно використовує те чи інше обладнання. Я працював в галузі розробки метрик, автоматичних метрик для
оцінки машину перекладу. Тобто це теж дещо нове для мене, але ми зі студентами нашого третього семестру магістрів провели курс. Це курс, тут, можливо, в Україні він би називався «Основи наукових досліджень». Вони вивчають статистичні методи, вони вивчають певні наукові методи, як дизайн експерименту, але крім того, ми разом дивилися з ними на, як можна застосувати це для якогось реального зразка, як можна от просто те, що вони вивчили в методології досліджень, застосувати для якогось реального сценарію. І от ця тема, перед цим ми дивилися на проблему гендеру в машинному перекладі, як машинний переклад зберігає упередженість щодо гендеру, щодо якихось фемінінативних форм, як він не передає, як він розбалансовує. Це була тема попереднього курсу. В цьому семестрі ми сфокусувались, вибрали ось уж нову тему з художнім перекладом. І це достатньо нова теж для мене галузь, тому більшість слайдів будуть про огляд літератури. Скажімо, це не моя робота, це ті дуже цікаві статті, які я знайшов в цій галузі. Але ми теж зробили своє невеличке дослідження, набагато менш масштабне, ніж ті доповіді, ті статті, про які йтиметься в першій частині. Але ми сподіваємось, що в цьому семестрі ми теж просунемось трошки в напрямку для того, що краще зрозуміємо, як можна оцінити, як можна використати машинний переклад художніх текстів для поглиблення нашого розуміння взагалі проблеми перекладу, проблеми тексту і проблеми перекладності як такої. Отже, це невеличкий огляд того, що відбувається. І, в принципі, ми сподіваємось, що результати будуть застосовані не лише для художнього перекладу, але також для юридичних, медичних текстів, технічних текстів, ми для журналістських текстів, які політично чутливі. Певні моменти і певні результати, які стають досить яскравими, досить очевидними для художнього перекладу, також мають значущість. Ми можемо дивитись на ці невеличкі помилки чи відхилення, як на якусь таку дрібничку в більш загальній картині правильного перекладу в цих інших галузях. Але просто контрастуючи з художнім перекладом, буде розуміння того, що це все-таки якісь фундаментальні обмеження на сучасний рівень технологій, на сучасне розуміння, що машинний переклад здатен робити, що він може робити, і просто зрозуміти його правильне місце в цьому workflow, системі взаємодії між людиною-перекладачем і автоматичною системою. Тобто, і це ще проєкт, над яким ми працюємо, тобто ми ще не маємо якихось таких дуже вражаючих результатів. Отже, можна почати з поняття сингулярності в штучному інтелекті. І ви можете певно бачите тут на цих слайдах, що концепт сингулярності виник ще в 50-х роках, в 60-х роках, коли штучний інтелект став набирати оберти, став якісь викристалізовуватись в окрему галузь знань. І Станіслав Улам і Джон фон Нойман говорили про той момент, коли машина стане в рівень за своїми інтелектуальними здібностями до людини, коли ми не зможемо відрізнити, скажімо, те, як перекладає машина, перекладає людина, чи як водить автомобіль людина, чи водить автомобіль машина. Це, в принципі, цей момент, коли людина і машина зрівнюються в своїх здібностях, коли або машина перевершує людину, звичайно, називають точкою сингулярності. І точка сингулярності в загальному штучному інтелекті – це тоді, коли
машина досягає того рівня, що ми фактично в усіх галузях, не лише в певній одній галузі, як водіння автомобіля, чи розпізнавання образів, чи переклад, але в усіх галузях ми не маємо можливості якимось чином побачити, що людина в чомусь перевершує виконання цих завдань машиною. Тобто це така дуже, дуже критична точка. І досить цікаво, що в районі 2018-2019-2020 року, трошки раніше навіть, з'явилося багато статей, де стверджувалось, що в машинному перекладі вже досягнена ця точка сингулярності. Одна з статей була написана командою Microsoft Research, і вона називалась саме досягнення того самого рівня parity в машинному перекладі з китайської на англійську мову в новинах. Тобто вони багато таких обмежень наклали на сценарій перекладу. Вони говорили лише про один напрямок перекладу, лише про новини, про один жанр. Але в той же час вони стверджували, що ми вважаємо, що остання система машинного перекладу досягла рівня людського перекладача і навіть перевершує цього перекладача в певних критеріях. Тобто, і з чим вони порівнювали, це окреме питання, але стверджувати, що машини переклади, людський переклад вже не можна відрізнити один від одного, що вони вже знаходяться на одному і тому самому рівні, це було достатньо таке нова заява, достатньо те, що це було, ну, складно для дуже багатьох людей, особливо тих, хто є перекладачами, дійсно, ну, визнати, що це саме так, незважаючи на те, що заголовок, можливо, робить, ну, набагато загальнішу заяву, ніж справді те, що підтримується фактами в цій статті. Тобто те, що вони дивилися тільки на один напрямок перекладу, тільки на один жанр, тільки на обмежений тип текстів, вже знецінює, власне кажучи, серйозність цієї заяви. Звичайно, для певних, скажімо, галузей перекладу, таких як переклад прогнозів погоди, скажімо, ми досягли цієї точки ще в 60-х, в 70-х роках. Тобто говорити про один жанр – це досить таки небезпечно. Ми маємо протестувати переклад на цілому діапазоні жанрів. І в цей діапазон жанрів, очевидно, повинен входити художній переклад. Тобто ми якимось чином, коли говоримо про художній переклад, ми тестуємо одну із цих заяв, які от посипались, які робилися протягом цього діапазону з 2016 по 2022 рік. Google трошки обережніше назвав свою статтю «Наведення мостів між людським перекладом і машинним перекладом». Потім в університету Цюріху і університету Единбургу теж дослідники критично подивились, звичайно, в індустріальних компаніях, в компаніях таких як Google, Microsoft, вони більш схильні робити заяви про те, що технологія перевершує людину. Дослідники тут піддали це сумніву, достатньо серйозний був аналіз, вони аналізували, наскільки ці заяви виправдані, наскільки вони можуть бути узагальнені за межі цього. Тірі Пуабо з одного з французьких університетів чи дослідницьких центрів теж дуже критично оцінив ці заяви, і теж можна подивитися на його статті. Є теж стаття групи з Дубліну, теж майкрософтівська, це типу як в індустрії і університетські дослідники створили це разом, вони намагалися з'ясувати, наскільки ми близько підходимо до цієї точки сингулярності в перекладі. Але ви бачите, скрізь тут це superhuman performance, надлюдська здатність машинного перекладу,
або порівнюваність, переоцінка цих заяв – це повторювана тема протягом такої низки статтів. І ідея та, що дуже багато з цих досліджень, вони залишаються в межах текстів, які, звичайно, перекладаються машинним перекладом, таких як інформативні тексти, які технічні тексти, але художні тексти, в принципі, теж було б цікаво протестувати, оскільки, якщо ми вже досягли цієї точки сингулярності, значить, ми можемо перекладати з таким самим успіхом і тексти художнього жанру, і не повинно бути великих проблем для машинного перекладу, для того, щоб перекладати ці тексти з тою самою емоційною насиченістю, з тим самим естетичним впливом на реципієнта, якщо машина і людина здійснюють переклад на одному рівні. Також можна згадати слова Романа Якобсена, який сказав, що поетична функція тексту – це така сама функція, як і інформативна, і будь-яка лінгвістична теорія, яка не включає в себе поетичної функції, вона є неповною. Так само і заява про те, що машинний переклад досяг точки сингулярності, буде несправедливою, неповною, якщо ми не протестуємо це для художнього перекладу. І от такі цікаві дослідження в 2016 році теж провели для того, щоб побачити, наскільки ми маємо, ну, наскільки це питання має смисл. Людська, ну, порівнянність із людським перекладом, чи наскільки переклад має надлюдські можливості. Порівнювалися три системи. Це фразовий статистичний машинний переклад, Phrase-Based Machine Translation, PBMT, це сині колонки. Google Neural Machine Translation, нейронний машинний переклад Google і людський переклад. І ці тексти порівнювалися, ну, за тим, скільки речень отримали оцінку 2, 3, 4, 5 і 6. Тобто люди давали оцінки від 0 до 6 кожному реченню, і наскільки речень отримували яку оцінку. Ми бачимо, що фразовий машинний переклад отримував достатньо низькі оцінки, багато четвірок, багато п'ятірок, менше шестірок. Людський переклад в той же час, це оранжеві колонки, він отримував достатньо високі оцінки, дуже багато шестірок, але ми бачимо, що деякі речення навіть в людському перекладі отримали 4, 3, навіть 2. Тобто, наскільки це питання осмислене, наскільки переклад може, ну, звичайно, люди не знали, яку систему вони оцінюють. Тобто, ми, в принципі, бачимо, що для людського перекладу так само можливі якісь оцінки, оцінки його як не повністю, як той, що не повністю відповідає певним стандартам. Ми бачимо, що нейронний переклад набагато ближче підходить до людського. Він не отримав стільки ж найвищих оцінок, як і людський переклад, але досить близько наблизився до нього. Тобто, якщо ця метрика має смисл, а вона, очевидно, відбиває певний рівень якості, то ми можемо бачити, що дійсно ми дуже близько знаходимося до очікуваного рівня людського перекладу. Але чи це гарна метрика, знову ж таки, який жанр тестувався, це здається, Вікіпедія тестувалась, тобто теж інформативний жанр. Потім оцінювали якість перекладу також на рівні речення і на рівні тексту. І, як ми бачимо, тут теж деякі речі можна порівняти. Оцінювалися за двома критеріями – адекватність перекладу і зв'язність перекладу. Ми знаємо, що це два критерії, які не завжди узгоджуються між собою. Переклад може бути дуже зв'язним, бути дуже природнім в цільовій мові, але він може містити або невідповідності, або пропуски, тобто не відображати повністю тих фактів, які є закладені в вихідному тексті.
Адекватність, навпаки, ігнорує будь-які стилістичні неузгодженості, нюанси, але вона дивиться на фактичну сторону. І от порівнювалися ці два критерії, і за параметрами якості на рівні речення і якості на рівні тексту. На рівні речення ми бачимо, що навіть машинний переклад, тут машинний переклад знаходиться ліворуч, MT, посередині це коли однаково оцінювалися пари речень, вони неможливо було віддати перевагу жодному. І праворуч це коли надавалася перевага людському перекладу. Оранжеві – це якість на рівні речень, синя – це якість на рівні тексту. Бачимо, що на рівні речень, ну, статистично це недостовірно, але, в принципі, перевага була на боці машинного перекладу. Але на рівні цілого тексту, на рівні узгодженості між реченнями, все-таки людська оцінка схилялася в бік якості, в кращої якості людського перекладу. В той же час, так, для зв'язності, це теж досить цікаві результати, тут складніше інтерпретувати, але, в принципі, віддавали стабільну перевагу людському перекладі для зв'язності. Антоніо Торал, теж це дослідник, чию статтю ми будемо теж дивитися в плані художнього перекладу, він дуже багато робить в плані оцінки якості машинного перекладу для прозових текстів. Він теж зробив деякі дослідження в галузі оцінки порівняності чи надлюдського рівня машинного перекладу. І досить цікаві результати. Він оцінював переклад з англійської мови на німецьку. І він взяв дві групи: 602 перекладачі і 905 неперекладачів. Тобто, чи перекладачі і неперекладачі однаково бачать, чи по-різному бачать якість машинного перекладу в порівнянні з людським перекладом. І перекладачі тут позначені синіми колонками, а неперекладачі червоними колонками. І ми бачимо, що тут неперекладачі оцінили якість машинного перекладу як кращий, ну, для багатьох речень. 42% речень були оцінені неперекладачами як такі, що є кращими порівняно із людським перекладом. Перекладачі були більш обережними. Вони, певно, бачили якісь помилки, в багато помилок, наприклад, можна виявити тільки порівнюючи оригінал і переклад, тільки порівнюючи два тексти, що не перекладачі не могли робити. І вони все-таки більшість речень, 36%, надали перевагу людському перекладу. Цікаво, що коли... перекладач 1, перекладач 2 і не перекладач перекладав. Тобто це теж діаграма 8, це схоже дослідження. Не перекладач, бачимо, показав, що машинний переклад він надає перевагу в 66% випадків. Обидва перекладачі не були з цим згодні, вони віддали перевагу людському перекладу. Але, знову ж таки, тут досить цікаво, якщо цей людський переклад гарний переклад, якщо він професійний. Якщо ж цей переклад непрофесійний, не дуже гарний, ми бачимо, тут зараз порівнюються два переклади. Переклад один називається Human, інший називається Reference. Обидва переклади зроблені людиною. І переклад, який називається Human, набагато кращий. Бачимо, що перекладачі надають йому перевагу, не перекладачі не бачать різниці. Тобто перекладацька підготовка щось змінює в сприйнятті цих текстів. І от бачимо, коли ми візьмемо гірший текст, коли ми візьмемо цей переклад, який називається референс, то картина міняється. Тут навіть вже перекладачі кажуть, що машинний переклад був кращий, ніж той поганий людський переклад, зроблений непрофесіоналом, чи, скажімо, зроблений, я не знаю як, ну, коли люди надають перевагу, коли перекладачі надають перевагу певному людському перекладу, то той інший переклад, якому вони не надали перевагу, також програє машинному перекладу в очах перекладачів. Тобто
досить цікаві результати, що дійсно, можливо, ми тут в цій галузі вже досягли точки сингулярності, і машинний переклад нас перевершує в усякому разі, якщо перекладає не професіонал. Так. Добре, значить, але цікаво подивитися на проблему перекладності художніх текстів і які наслідки має це для оцінки машинного перекладу. Типово ми оцінюємо переклад в тих сценаріях, коли стиль для нас не такий важливий, коли ми перекладаємо для розуміння або перекладаємо тільки для того, щоб використовувати всередині компанії чи всередині Єврокомісії певні тексти, і ми не публікуємо їх. Часто ми використовуємо цей машинний переклад як чорновик для того, щоб відредагувати його, або ж ми просимо наших технічних авторів написати дуже такою спрощеною мовою, дуже короткими реченнями, дуже однозначними реченнями, щоб машинний переклад не мав з ними проблем. І це так званий controlled language, контрольована мова, коли у нас менше можливостей, що машинний переклад зробить щось не так. Художні тексти, вони не входять в цей профіль, не входять в цей типовий сценарій для використання перекладу. І питання те, чи наскільки ми близькі до точки сингулярності в машинному перекладі. Наскільки перекладачі, наскільки їм це сподобається, коли машинний переклад запропонує свої послуги, наскільки вони придатні для постредагування. І ми, певно, краще зможемо зрозуміти межі цього цієї технології, де її не використовувати, так само, як де вона буде більш ефективною. В той же час, що ми можемо знати, вивчити про переклад поза межами художніх текстів. Одна річ, яку можна сказати відразу про художній переклад, це те, що це не обмежується тільки Google Translate, DeepL, Bing та іншими системами, які ми зараз, ChatGPT той самий, може робити достатньо непогані переклади. І також можна ChatGPT робити те, що раніше не було можливе. Це просити задовольнити певні формальні критерії для художності. Скажімо, коли ми, я зараз переключусь на, візьмемо заповіт Тараса Шевченка, і для ChatGPT ми можемо, скажімо, попросити перекласти цей текст, але я можу спеціально попросити зберегти римування і зберегти ритм. Так, і this text into. Так, і той самий заповідь, так. І це дійсно, ви бачите, він справді старається. Старається римувати, це не ідеальне рими. When I die, then bury me in the white steppe, you see. Звичайно, поет бачить недолугості відразу. Embrace, reverse grace. Але формально є рима, є ритм, є певне збереження естетики, скажімо, є якась образність. Тобто ми можемо створювати цей промпт, і це дійсно буде щось, що, скажімо, буде важче відрізнити від перекладу, зробленого людиною. Можливо, не всякий учень старшого класу перекладе, скажімо, цей український текст дійсно для перекладу
поетичних текстів треба мати якийсь певну хист, талант, схильність, треба певні якісь навички мати, які вивчаються, набуваються з досвідом чи з талантом. І очевидно, що це справді така спроба, яку досить важко буде дійсно відтворити машинному перекладу, але це те, що машини перекладу вже здатні робити. Тобто те, що відсутнє римування, те, що відсутній ритм, для поетичних перекладів це не є показником того, що машина переклад не може цього робити. Він зараз намагається це робити, і це теж можна досягти. Але нам треба дійсно визначити, які параметри, естетичні параметри, емоційні параметри, параметри впливу на реципієнта. Нам важливо оцінити, крім того, що збережений ритм, рима, що якісь образи є, для того, щоб мати якусь формалізовану оцінку чи роздати питальник професіоналам, людям, перекладачам, тим самим читачам в культурі реципієнта, щоб справедливо оцінити якийсь естетичний вплив цього тексту, цього перекладу поза межами цих формальних показників художності, скажімо, чи формальних показників поетичності цього тексту. Це приклад, це тут з'явилися лінії, я бачу, що якимось чином це є, не знаю, наскільки це певно. Я сподіваюся, лінії ці не заважають для людей. Тобто це те, що я показав, це інший варіант, інші ритми, інше римування. Так само ChatGPT намагався перекласти, намагався заримувати. Трохи недолуго, трохи дивно звучить, певні кострубатості є, але теж формально відповідає жанру поетичного тексту. Тобто нам треба зрозуміти, що тут не так з цими текстами, яким чином ми можемо зрозуміти. От і можна подивитися, є 4 переклади заповіту Шевченка. Ви, певно, впізнаєте, що 2 з цих перекладів зроблені перекладачами людиною, ви, певно, бачите, які з цих текстів перекладені людиною, а які перекладені машинним перекладом. Якщо ми можемо це сказати, то один з них зберігає римування, інший не зберігає римування із машинного перекладу. Але все-таки є якесь інтуїтивне відчуття, що щось не так із текстами, згенерованими машиною. Чи певні емоційні моменти втрачаються? Тут важко сказати, що, і ми намагаємося якимось чином формалізувати цю інтуїцію, намагаємося певним чином зрозуміти, що втрачається і чому це втрачається, яким чином. Це ключ до цього. Перший переклад, певно, ви всі впізнали, це Джон Вір, класик перекладу Шевченка українською мовою. 4-й переклад теж був зроблений людиною, Віра Річ. Цікаво, що ми можемо той самий питальник дати включити сюди і людські переклади. Якщо є багато перекладів, теж можна оцінити, який з них має більший естетичний вплив, менший естетичний вплив, які строфи мають кращу конфігурацію певних емоційних тригерів для реципієнта, яке повідомлення, соціальне повідомлення також несе цей текст. ChatGPT створив 2-й переклад і DeepL створив 1-й переклад, де, здається, рима зовсім не збережена. Так, тут ми, але бачимо, що щось не так із нашим чатом GPT. Теж невеличкий огляд літератури в цій галузі. Моркенс і його колеги намагалися відповісти на питання, наскільки перекладачі будуть щасливі, якщо їм дати в допомогу перекладач-машину. Ми знаємо, що переклад в технічній галузі дуже часто здійснюється як постредагування. Чи можна цю саму схему перенести в галузь художнього перекладу? Вони вирішили, що це емпіричне питання, що не треба ніяких емоційних реакцій від людей, просто зробити експеримент. 6 професійних перекладачів, деякі з них були дуже досвідченими перекладачами, деякі були початківцями, більшість мала діапазон досвіду від 3 до 10 років. Перекладали вони з англійської на каталанську мову.
І перекладали в трьох сценаріях. Перекладали з чистого листа, постредагували нейронний переклад і постредагували статистичний фразовий переклад. Тобто це попередня версія того, що було в Гуглі до 2012 року. Після 2012 року Google використовує нейронний переклад. І вони, текст був фентезі, жанр фентезі, це 330 речень, вони розділили їх на три частини, і фактично разом було 33 завдання цих для перекладачів, і вони потім опитувальниками питали, наскільки їм сподобалось їхній досвід, що вони вважали працює, що не працює. По-перше, наскільки швидше вони перекладали. Це граф показує, скільки секунд на один символ витрачали перекладачі. Ми бачимо, що людський переклад – це темні речі. Він набагато повільніший, завжди швидше постредагувати, ніж перекладати з чистого листа. Двійки, трійки, три секунди, дві секунди, вірніше, ні, це показує секунди, це вертикальна вісь, тобто одна секунда, півтори секунди десь це. Але цікаво, що люди не сприймали це в тій самій послідовності, як вони реально це відбувалося. Наприклад, вони найгірше, найповільніший був людський переклад, але він сприймався тільки на другому місці, не на третьому місці, а на другому місці. Вони вважали чомусь, що переклад статистичний набагато повільніший, ніж перекладати з чистого листа. Найшвидше, звичайно, нейронний переклад, але от чогось вони по-іншому сприймали час, коли перекладали і постредагували. Це такий досить цікавий результат. Тут правильний послідовність перекладач 3 в правильній послідовності оцінив свої, ці два перекладачі зовсім не оцінили, але це і теж правильно, а перекладач 5 і перекладач 1 трохи переставили місцями ранги, вони вважали, що вони перекладають швидше з чистого листа, ніж постредагують, хоча насправді це було не так. Потім вони їх питали, наскільки різні види машинного перекладу їм допомагали. Від 1 до 5 нейронний отримав 4 із 5, статистичний 3,75 із 5, тобто непогано. Наскільки він був зв'язний, наскільки він був точний, тобто 1 до 4 – також теж непогані результати зв'язності і точності. Тобто, якщо дивитись за стандартними критеріями технічного перекладу, то дійсно машинний переклад досить допомагає і робить переклад ефективнішим. Але що вони помітили, коли стали читати їхні коментарі, це те, що є певне тертя між креативністю і продуктивністю. І перекладачі набагато більше віддавали перевагу перекладу з чистого листа, ніж постредагуванню. Перекладач 5, наприклад, сказав, що якщо мій пріоритет – це те, щоб максимально гарантувати якість перекладу, я надаю перевагу перекладу з листа, людському перекладу. Якщо ж я фокусуюсь на продуктивності, на прибутку, який мені платять гроші за цей переклад, то я надаю перевагу постредагуванню. Тобто вони вже зрозуміли, що тут є задіяні гроші, якщо він перекладає швидше, він може перекласти, але він щось втрачає в плані якості. Перекладач 4 сказав, якщо я хочу більш креативні рішення, то мені краще перекладати з чистого листа, вища якість. Перекладач 3 навів досить цікаву аналогію з приготуванням їжі. Каже, що постредагування – це як напівфабрикати, їжа з напівготова, яку ми купуємо в супермаркеті, а людський переклад – це домашнього приготування їжі. І постредагування завжди смакує однаково, де б ви його не купили, не їли, а
Людський переклад там відображає певний авторський стиль перекладача також. І що цікаво, що перекладач 3 сказав, що, чи сказала, що пересічний читач бестселерів, можливо, не помітить різницю. Це може залежати також від автора. Але той читач, який цінує креативність і стиль, звичайно, помітить різницю між перекладачем людиною і перекладачем, який пострадагує цей документ. Перекладач 6 теж цікаво відповів, що коли ми пострадагуємо, ми ніби зашорені, ми ніби нас штовхають на певні рішення. Я схиляюся до того, щоб поважати ті пропозиції, які дає машинний переклад, навіть більше, ніж вони на це заслуговують. Але коли переді мною чистий листок паперу, в мене є свобода не перекладати дуже близько до оригіналу. І замість цього я можу знайти якусь еквівалентність на якомусь інтимному рівні розуміння оригіналу. Тобто це перекладач один сказав, що якщо пропозиція машинного перекладу для пострадагування добра, але не повністю точна, не відображає ідею, набагато більше когнітивне зусилля вимагається для того, щоб замінити її і якось протидіяти її в вашому мозку. Тобто перекладачі їм не дуже сподобалось цей досвід пострадагування. І ще певні спостереження, які робили перекладачі, це те, що сучасні технології змушують перекладачів дивитися в одне речення одночасно. Тобто вони не дають повністю всього контексту, повністю всієї сторінки, але перекладачам треба більш широке глобальне бачення всього документу. Це теж було помічено. Цікаво, як ми можемо підбити підсумок, і що автори підбивають підсумок цього, що проблематично порівнювати людський переклад і машинний переклад. Вони перебувають зовсім в різних категоріях. Як ми, звертаючись назад до Магріта, що це не люлька, це не паун піп, це не розуміння насправді, це симуляція розуміння. Тобто так само, як це було зображення люльки, але не саме малюлька. Так само тут ми маємо ситуацію, коли це симуляція розуміння тексту, але не саме розуміння. Сучасні системи машинного перекладу, кажуть автори, певним чином відтворюють шаблони, які вони знаходять в даних, на які система натреновується. Сам термін «машинний переклад» він вводить в оману. Катфорд запропонував для цього інший термін, якийсь «трансференс», наприклад, не «translation», а «трансференс». Ми порівнюємо його з тими навичками, знаннями, які ми очікуємо від перекладачів людей, і ми намагаємося відтворити якісь екстралінгвістичні навички, які люди мають, скажімо, суміряти ефект тексту із на цільову аудиторію в вихідній мові і в цільовій мові. Машина це не здатна робити за визначенням. Тобто в неї немає тих самих емоцій, немає тих самих, чи можна перекладати емоційний текст, не маючи емоцій, не відчуваючи тих самих емоцій. Це теж відкрите питання. І тобто це не люлька, це симуляція, це зображення люльки фактично. Це ті висновки, до яких приходять автори цієї статті. І тому нам важливо ідентифікувати точно, які є обмеження в системі машинного перекладу. Досить цікава філософська аналогія є з філософією Франка Джексона, який навів так званий експеримент із кімнатою Мері. Він досить так цікаво описав цей експеримент. Він каже, це так звичайно філософський експеримент, ментальний експеримент. Скажімо, Мері – це нейросайнтист, вчена, яка досліджує нейронні зв'язки в мозкові, і вона досліджує це з точки зору сприйняття кольорів.
Але вона весь час перебуває в кімнаті, яка повністю чорнобіла. Вона використовує чорнобілий монітор. Вона знаходиться там все своє життя. Вона знає все про довжину хвилі світла, вона знає все про стимуляцію цими довжиною світла, сітчатки ока. Вона знає все, яким чином звук, наші голосові зв'язки озвучують назви кольорів, коли кажуть, що небо небо блакитне, і коли ми говоримо, відчуваємо, вона все це дуже добре знає. Але вона перебуває, вона ніколи не мала власного досвіду. Тобто, от аналогія та, чи можна перекладати емоції без того, щоб відчувати емоції. Так само, як чи може Мері розуміти, знати щось про кольори, не відчуваючи, не маючи досвіду, не відчуваючи цих кольорів от в реальному світі. І відповідь, яку дає Франк Джексон на це питання, якщо Мері вийде з цієї кімнати, чи ми дамо їй кольоровий монітор, скажімо, в її кімнаті, чи взнає вона щось нове про кольори, коли вона їх відчує реально от всередині свого мозку. Якщо так, якщо її знання про це збільшиться, значить її попереднє знання було неповним. Так само аналогії із перекладом емоцій, те, що наше розуміння тексту було неповним, наше те, що ми не мали якоїсь онтології, якоїсь реальності, яку текст збуджує, активізуючи наші емоційні реакції, активізуючи наші естетичні реакції, активізуючи наше розуміння тексту. Тобто це така досить цікава аналогія для того, щоб зрозуміти, чи це справді люлька машини перекладу, чи це тільки зображення люльки, так? Чи це тільки симуляція цього розуміння замість того, щоб мати справжнє розуміння. І досить цікава стаття Торала, Антоніо Торала і Енді Вея про читацьке сприйняття тексту, перекладеного машиною. Пряма аналогія, це прозовий текст був, звичайно, який рівень якості нейронного машинного перекладу можливий для художніх текстів. Досить таке цікаве питання. І перше, що вони спробували, це перекласти Оруела, 1984 рік його роман, і теж подивитися кількість пропорцію речень, де люди оцінювали людський переклад, машини переклади як однаковий, чи коли вони надавали перевагу людському перекладу. Ми бачимо, що нейронний переклад 83% речень все-таки надається перевага людському перекладу. І, в принципі, більше речень, якщо ми маємо цю попередню версію. Але це залежить від жанру, від автора. Скажімо, коли ми говоримо про Гаррі Поттера, то картина трохи сувається. Тільки 68% речень надається перевага людському перекладу, але третина речень однаково, чи людський переклад, чи машинний переклад. Так само, якщо ми говоримо вже про Гаррі Поттера, дитячу літературу, може, машинний переклад має трохи легше йому працювати з коротшими реченнями, можливо, так. Тому що, якщо ми дивимося «Ловець у житі» Селінджера, то така сама картина. Десь третина речень однаково сприймається якість перекладу людського і машинного. 65-66% надається ясно перевага людському перекладу. Тобто, чим простіші речення, можливо, якщо цільова аудиторія діти, для машинного перекладу це теж трохи легше перекладати, в той же час Оруела перекладати складніше з його лексикою, з його асоціаціями, можливо, з його соціальними повідомленнями, меседжами і так далі. Також намагалися ці бінарні оцінки, це речення краще, перевести в цифрові оцінки. І так само людський переклад опинився на найвищому місці для всіх Оруела, Роулін і Селенджера, нейронний переклад на другому місці і попередня версія на останньому місці. Далі ми цікаво можемо подивитися,
дивитися машинний переклад як обмеженість на художні тексти. Це проблема для в цій статті, це, здається, Антоніо Торал і його студенти. Мені здається, це найцікавіша стаття з тих, які ми оглянули в цьому курсі. Чи можливо, чи машинний переклад здатен на креативні рішення? Наскільки ми можемо визначити поняття креативності? І наскільки ми можемо співвіднести креативність з такими концептами, як новизна і прийнятність цього рішення? І наскільки ми можемо надати квантитативну цифрову оцінку цієї креативності? Тобто це досить таки цікава робота в плані того, що такі абстрактні і літературознавчі концепти отримали певне числове вираження. І що зробили Антоніо Торал зі студентами, це те, що вони дали так званий бал креативності, визначивши його як кількість тих креативних зсувів в перекладі, які зафіксовано, поділене на так звані units of creative potential, тобто одиниці із креативним потенціалом. Це ті моменти в тексті, які вимагають, де неможливий буквальний словниковий переклад, де треба або використовувати метафору, або порівняння, або ідіоматичну фразу, або гра слів, або ономатопія, або певні розмовні жаргонні вирази, сленг, і культурні певні засоби. Тобто вони в одну купу звели все, що важливо, важко в художньому перекладі, і назвали це юніт креативного потенціалу, так, чи одиниця креативного потенціалу. Ті одиниці, які були успішно креативно реалізовані в перекладі, вони назвали креативними зсувами, creative shifts. Це абстракція, конкретизація, модифікація певним чином, використання одної метафори замість іншої. Тобто, і потім ще вони певну коректуру вели. Довжина тексту, це була в знаменнику, це вони віднімають від цього довжина текста в знаменнику. В чисельнику це кількість помилок, які зроблено в перекладі, і від цього віднімаються пункти за кудос. Кудос – це, я покажу кілька прикладів, це там, де була якийсь креативний момент, який не очікували, який дійсно справді дуже гарне рішення перекладацьке, неочікуване перекладацьке рішення. І тут наводяться приклади, що визначається як помилка, адекватність, чи зв'язність, чи термінологічна помилка, стилістична. Саме бали за те, наскільки серйозною помилка, теж враховувались. Нейтральні помилки, які не впливають на естетичне значення, якісь мінімальні помилки, основні помилки, критичні помилки. Кудос – це момент, коли щось було от виняткове в перекладацькому рішенні. Наприклад, в оригіналі було Horace said, well, welling emptily. Emptily – це, ну, складно його перекласти, це якось, взагалі це не слово, але немає прямого відповідника, як тут от порожньо, пусто. Це. І Wetzenlos перекладалось на нідерландську мову. Wetzenlos – це щось, що не заповнив, якась вакансія чи невиразно. І це досить таке цікаве рішення, яке не тривіально знайти. І за це дали кудос. Але цікаво, що це рішення було саме оце рішення в цьому, цей приклад знайдений машиною. Але це, здається, єдиний приклад, який, коли машинний переклад отримав якийсь кудос, бал за кудос. І ми можемо побачити тут бали за креативність в перекладі, людський переклад в лівій колонці, постредагування в середній колонці, машинний переклад чисто в останній колонці. І переклад каталанська мова і нідерландська мова. Дві колонки на кожну велику колонку. І ми бачимо, що
Ну, є багато помилок, і найменше помилок в людському перекладі, найбільше помилок в машинному перекладі, постредагування посередині знаходиться. Тобто часто люди ту саму помилку якось переносять в свій навіть постредагований переклад. Тобто кількість різних видів помилок зберігається. Потім... наскільки креативним це рішення є. Теж бал за креативність тут маємо найвищий для людського перекладу, для постредагування посередині, але теж близько до людського, але найменший креативний бал, тобто ці, як правило, ми репродукуємо дослівно машинний переклад от в нижній репродакшн. Це коли переклад більш-менш дослівний, словниковий, і машинний переклад, як правило, йде цим шляхом. А людина чи постредагування меншою мірою, але намагається щось відтворити, якісь креативні моменти, якісь адресувати ті речі, які складно перекласти. Кудос теж машини перекладу отримав тільки один бал в нідерландській мові. Звичайно, це випадковість, але 36 балів отримав людський переклад, і постредагування отримало 11 балів за кудос. Тобто такі нетривіальні рішення – це те, що навіть сучасні технології не здатні відтворити, хіба що випадково теж. Це приклади того, що вважалося різними, як класифікувалися різні види, і що потрібно перекладати. The floor was paved with spotted drop cloth. Yeah, so це unit of created potential, одиниця креативного потенціалу, spotted drop cloth. Це складно його перекласти. Її в людському перекладі просто випустили. Велике завдання було проанотувати ці переклади. Тобто це те, які guidelines, які настанови давалися тим, хто оцінював якість перекладу, як вони анотували кожен із цих випадків. Man in my shoes, що людина в моїх черевиках, тобто що людина на моєму місці, в українській мові треба сказати. Як перекласти це теж якийсь креативний потенціал, тут треба щось робити, тут не можна перекласти дослівно. Інші приклади, ми не будемо багато часу на це витрачати. Good gravy – це як вигук такий, який абсолютно нічого не означає, але gravy – це підливка, м'ясна підливка, і чому це саме вигук, Боже мій, чому це так, теж нетривіально пояснити. Певно, якісь є історичні чинники. Back in the days теж ідіома важко перекласти. Disorderly and demoralized, якась алітерація тут, теж складно перекласти. Ті речі, що проанотовані були різними оцінщиками цього тексту. І ми бачимо дуже цікаву картину, якщо врахувати повністю всі бали за помилки, за кудос, за креативні рішення, креативні суви, то людський переклад на каталонську мову отримав 43 бали, на нідерландську 41 бал, дуже близько. Постредагування отримало 33 бали і 25 на нідерландську, а машинний переклад отримав від'ємний бал, мінус 8, очевидно, дуже багато помилок, які відтягли ці бали в нього. Тобто це досить такий цікавий спосіб квантифікувати ці дослідження. І цікаво, що як реагували люди-перекладачі на свій досвід роботи з машинним перекладом. Вони казали, що машинний переклад не має якогось відчуття контексту чи стилю. Часто вони не зв'язані окремі речення в якийсь когерентний текст. Чи можна постредагуванням компенсувати? Це досить складне питання. Але також деякий фідбек був позитивний. Деякі речення виглядали досить гарно, і я б ніколи не
прийшов до такого рішення. Досить гарне рішення, і мої думки так були десь в іншому місці. Це воно гарне рішення. Це прийняло. Але в принципі. Той самий результат, що і в попередній статті. Перекладачі відчували, що це як корсет, це щось зменшує якусь креативність. Це не добре для розуму перекладача. Дуже важко вийти за межі цього перекладу. Це як не так, як перекладати з чистого листа. Коли ти перекладаєш з чистого листа, ти ніби входиш в цей музичний ритм і перекладаєш в якомусь флоу, але цього немає, це розбивається об цей переклад. І так цікаво, в принципі, як інтерпретували дослідники це, ці результати, цей фідбек, вони намагалися визначити, що таке креативний переклад. Це сюди входить ідентифікація і розуміння проблеми в тексті вихідною мовою і генерування певних нових рішень і елегантних рішень, які відходять від буквального перекладу. Це вибір того рішення, яке найкраще підходить до цільового тексту, цільової культури і яке дає читачу той самий досвід, що і читачу оригіналу. Ми бачимо, що такого, з такою дефініцією машинний переклад не оперує. Вони просто, наскільки це штовхається різними реченнями, які знаходяться в базі даних, на які воно натреновано, але вони не мають цього відчуття аудиторії, не мають цього, цієї емоційної чи якоїсь соціальної реакції цієї аудиторії, емпатії до читача. Тобто це фактично не люлька, це картина цієї люльки, це симуляція розуміння. Чи використання машинного перекладу заважає перекладачам? Фактично, перекладачі відчувають себе оцінщиками, просто якимись редакторами, а не творцями. Це ті механізми, які людина відчуває, коли вона щось творить, вони не запускаються при постредагуванні. Звичайно, машинний переклад, стверджують Торал і студенти, воно економить якісь когнітивні зусилля. Але питання в тому, чи наші когнітивні зусилля, коли ми перекладаємо, чи всі вони якісь важкі зусилля, чи деякі зусилля, від деяких зусиль ми отримуємо насолоду. І вони стверджують, що людський переклад, звичайно, когнітивно важкий, але пострадагування їм дається ще важче, тому що їм треба більше думати для того, щоб отримати ці креативні рішення в людському перекладі, але ми не можемо виміряти ці когнітивні зусилля просто як кількість ударів по клавішах чи кількість пауз. Ми отримуємо насолоду, коли ми знаходимо якісь нетривіальні рішення. Можливо, це має якесь еволюційне значення для нас як виду Homo sapiens, коли ми отримуємо певну емоційну нагороду від нашої креативності. І використання машинного перекладу тут збиває цю креативність. Тобто ми можемо ці результати пояснити таким чином. Результати, звичайно, об'єктивно показують зовсім протилежне, але те, що когнітивні зусилля приносять насолоду для перекладачів людей, це те, що ми бачимо в їхніх питальниках. Когнітивні зусилля не обов'язково це нещасні зусилля, від деяких ми отримаємо насолоду, і дійсно паузи це критично важливі для перекладачів. Їм треба певним чином зосередитись і подумати. Мені здається, в нас вже немає часу для того, щоб на інші частини, тому я просто скажу, що це дослідження
для наших студентів, для моїх студентів привело до ну, якогось такого для системи, як ми можемо оцінити креативність і якість в перекладі художніх поетичних текстів. Коли інші дослідники дивились на прозу, ми намагаємось якимось чином зрозуміти ефект поезії на читача і таким чином оцінити, чому художні тексти більш складні для машинного перекладу. Прозові тексти менш складні, ніж поетичні тексти, і оця складність для машинного перекладу – це той параметр, який ми повинні розуміти краще, і тому цей вибір поетичних текстів саме зумовлюється намаганням зрозуміти, що відрізняє поетичний текст, прозовий, як художній, від тексту, який не є певним чином, не належить до художніх жанрів. І очевидно, що художні тексти, вони набагато компактніше представляють інформацію, вони мають більш складну організацію, і дуже важко зрозуміти, який аспект можна, яким аспектом можна пожертвувати, який аспект потрібно зберегти. І ті рівні, які потрібно зберегти, дуже часто знаходяться в галузі емоційних реакцій, естетичних реакцій, про які машини переклад не має ніякого знання, ніякої інтуїції. Люди дивилися на, інші дослідники дивилися на методи не перекладу, але просто на те, як ми можемо оцінити, як ми можемо квантифікувати певні аспекти поетичного тексту, певні суб'єктивні характеристики в цьому тексті, як ми можемо квантифікувати ту образність, яка йде в різних жанрах, скажімо, в елегії, скажімо, в сонеті, в різних в хайку, в інших галузях, як ми можемо зрозуміти семантичні асоціації, як ми можемо зрозуміти певні соціальне значення поезії, коли, скажімо, поезія Шевченка інтерпретується зараз не лише в плані його художньої значущості, його емоційного впливу, естетичного впливу на читача, але також в соціальному контексті, наскільки вона працює для сучасного суспільства, закликає людей до боротьби, закликає людей до того, щоб захистити свої цінності, цінності, які важливі для них, для їх родин, для суспільства, майбутнього українського суспільства загалом. І цю соціальну значущість, звичайно, ті асоціації, які закладені в шевченкових текстах, ми можемо її побачити в корпусі, ми можемо її побачити в тому, які колокатори, які сусіди типово з'являються в тих словах, вибраних Шевченком для в тексті, і наскільки ці асоціації відповідають тим асоціаціям, які вибирає перекладач, які вибирає машинний переклад, це ми теж можемо досить квантитативно, досить систематично досліджувати в цих поетичних текстах. І мені здається, що знову ж таки ми приходимо до того самого результату, що це не люлька, це не павен-піп, це якась симуляція розуміння, яка теж дуже буде часто ламатися на тих аспектах, коли ми виходимо за межі інформативності, коли ми виходимо за межі функції тексту для інформування нас про щось, коли ми маємо певне інформаційне значення, певне естетичне значення, певне операційний компонент, наприклад, соціальне значення тої самої поезії. Асоціації не вибираються правильно, вибираються слова, які не запускають ці самі асоціативні механізми, які важливі для того самого повідомлення в тексті Шевченка, скажімо, Джон Вір, можливо, найближче підходить до цього, Віра Річ трохи менше, але машинний переклад зовсім не має абсолютно ніякої системи чи методу для вибору правильних еквівалентів, які хоча б сумірні із тим ефектом, який ми очікуємо. Тобто це
якісь такі результати, які попередні, які ми отримали зі студентами. Можливо, я зупинюсь на цьому моменті зараз, і якщо є якісь запитання, можливо, в подальших слайдах, я теж поділюся цими слайдами, в подальших слайдах вони стануть більш зрозумілими, тому що ми вже не маємо часу на те, щоб переглянути цю презентацію до самого кінця. Дуже дякую. Дякуємо вам, пане Богдане, за цікавезну лекцію. Іншого епітета не можу дібрати. Зізнаюся, що я вже вдруге її слухаю влітку, коли ви її вперше презентували в школі. Я просто окейжнали натрапила на вашу доповідь і так от вислухала її на одному диханні. Тоді в мене з'явилися певні питання. Зараз, можливо, трішки додалися. Тоді, якщо з вашого дозволу, задам вам декілька питань. Я думаю, все ж часу ми трошки перебрали, але я сподіваюся, що ці 20 хвилин на дискусію у нас будуть, якщо ви не проти, товариші, так? От. Да. По-перше, ще хотіла вам сказати, Богдане Віталійовичу, я першим питанням готувала, чому поезія і чому Тарас Григорович Шевченко? Я готувала це питання ще з літа, але ви на нього відповіли. Я думаю, ми вже тепер розуміємо, наскільки вона в тренді і в літературознавчому, лінгвістичному і соціально-громадянському тренді. Тобто ось уже від цього можна відштовхуватися. Але я би хотіла вам задати декілька таких практичних питань. Так трапляється, що так як і ви, маю такий прямий стосунок до художнього перекладу, до основ, до бакалаврської програми вибіркової, до магістерської, яка вже обов'язково входить, ну і десь наші так з вами якісь в навчальному плані деякі моменти перетинаються. Тому декілька таких практичних питань, ну аби, можливо, наші студенти, яких тут багато, хтось там набрався гарту більше, магістри, які також працюють зараз цією програмою, хтось там навчився, хтось змінив своє ставлення як до художнього, так і машинного перекладу водночас після цієї лекції. Перше, ось таке, дивіться, ви дуже гарно, знову ж таки, лекція наскільки інформативна щодо того, що влітку була інформація, от знову щось додала. Дуже чітко прописали ви про Unit Creative Potentials. Угу. Там от було, у вас внизу прямо записано, я ще з літа пам'ятаю навіть рельєф цього запису. Тобто, якось воно, так, я навіть його пам'ятаю візуально, я можу його відтворити. Я про ось ще хотіла запитати. Ось, ну, зазвичай ми ж дещо традиційно, да, типово працюємо над перекладом. У нас якісь універсальні тули, да, тобто ми маємо в таргет зберегти ось ці рівні, ідейно-естетичний, про який ми говорили, ну, звичайно, інформативний, фактуал. Тоді йде жанрово-композиційний, ну, тут зазвичай ми не змінюємо, працюємо прямо. Ну, йде, звичайно, мовний рівень, ось, дякую, що ви знайшли, ось тут воно просто трішки така правильна інформативна мішанина, але вона доступна, все зрозуміло. І ось мені хотілося б вас запитати, ось ці три рівні, якими ми постійно працюємо, намагаємося їх витримувати. Скажіть, будь ласка, от з вашого досвіду, з вашого експерименту, який із цих рівнів найбільш вразливий в перекладі? Це ж художній текст, це така структура насичена, різноманітна. Там, як говорив Ростислав Доценко, ну, обкрадання можливо бути, там є з чого красти. І ось мені здається, поки в оцих жорнах знаходиться текст, якого б він жанру не був, він втрачає, безперечно. На ваш погляд, на ваш досвід, що втрачає цей текст із перерахованих мною? І, можливо, якщо дозволите, я би до цього, що ви говорили, я би все-таки вела мову і про авторську персоналію. Чи не деперсоналізується, бува, текст після ось цього долучення машини до активного перекладу? Так, дуже дякую за питання. Саме в машинному перекладі там фактично найбільш вразливим є той рівень, який
найбільш навантажений, інформаційно навантажений в певному жанрі чи в певному конкретному тексті. Я говорив зі своїми студентами на цю тему, що, в принципі, ну, немає однієї міри для всіх художніх текстів. Певні тексти, дійсно, вони йдуть за шляхом якогось емоційного впливу на читача і апелюють до створення певної атмосфери. Осінній день березами почав, різьбить печаль свої дереворити Ліни Костенко. Це один жанр, це той букет емоцій, який, звичайно, машинний переклад рознесе вдрузки, коли намагатиметься щось зробити з ним, тому що знайти еквіваленти, які хоча б сумірні, які хоча б так само працюють і викликають той самий спектр емоцій, дуже важко. Але щодо вашого першого питання, коли це має тут теж таку релевантність дуже велику, тому що, скажімо, для мене, того, хто вчився в українській школі до 90-го року, я не знаю, певно, в нас це ще якось був цей меседж, і, можливо, він зараз трансформувався і в нашому українському суспільстві залишився те, що література, вона не лише для споглядання, не лише для емоцій, не лише для естетики, що дуже часто, особливо українська література, вона несла в собі ще й функцію бути голосом народу, бути голосом тих груп, які були ущемлені, які були не репрезентовані в, скажімо, метрополії тоді, які страждали від різного виду. Не було ніяких соціальних інституцій, не було ніяких ні судів, не було ніяких ні преси вільної, не було ні журналізму, не було ні політиків, ні еліти ніякої. Поезія, проза, художній рівень – це був єдиний спосіб, той самий театр Кропивницького, виразити якісь аспекти, коли нація вирішує, як їй далі, що їй далі йти, що для неї важливе, яка в неї система цінностей, як вона має захищатися, як вона має виживати. І в цьому плані поезія Шевченка, вибір Шевченка саме суголос важливий тим, що це, можливо, один з небагатьох письменників в світі, який зробив це центром своєї творчості. Поза тим, що він має величезний талант апелювати до наших естетичних і емоційних почуттів, він ще є цей третій рівень, соціальний, коли фактично це не для розваги. Поезія не для розваги, ця художня література писалася, і саме цей рівень теж зазнає досить великих втрат. Ми дивилися по тому, як перекладається і на англійську мову, і на німецьку мову, і те, що він саме виражений, те, що він саме закарбований, експлуатується, те, що Шевченко в ті часи, коли взагалі ніякого не було просвідку, те, що він мав здатність сказати людям кайдани порвіти, і це коли він показав таку досить таку рустикальну картинку, коли така вона досить, ну, прийнятна для європейців, і потім це контрастує із потоками крові з України, скажімо, ворогів, що це якийсь когнітивний дисонанс у них викликає. І наскільки це зберігається, це велика проблема, як правило, це не зберігається. І перекладач-людина в усякому разі може це оцінити, може зрозуміти цю значущість Шевченка поза межами естетики, поза межами його значення як того, хто фактично працював над націєтворенням, над захистом інтересів, скажімо, людей тоді, і чому його поезія резонує з сучасним станом, тому що ми маємо абсолютно аналогічну ситуацію, і вона здатна виконувати цю функцію. Це природна функція для неї. І ця функція теж редукується, теж асоціації збиваються, теж втрачається взаємодія між ресурсами. Цікаво було б розробити якусь систему, яка може описати чи анотувати цю взаємодію, ці ресурси, але це досить таки складно зробити, на жаль. Так що у нас зараз секунду.
Вибачте, це колега там терміново треба було відповісти так, але цей фактично, що анотувати такі ресурси, як вони взаємодіють, яким чином ми можемо співвіднести якісь засоби, що, скажімо, для того, щоб виразити, наприклад, певні комунікативні моменти, наприклад, незгоду чи згоду, в нас є система, скажімо, Systemic Functional Linguistics, функціональна лінгвістика Халідея, там описані ці ресурси, номенклатура ресурсів, але такої самої системи немає для художніх текстів, немає для естетичних параметрів, немає для емоційних параметрів і немає для соціальних параметрів. Тобто, маючи таку систему для анотації ефекту цього тексту, ми могли б якось формалізувати, якось закарбувати це, виразити це в якихось більш зрозумілих лінгвістичних термінах. Мені здається, що завдання лінгвістів було б подивитися і на поетичну функцію мови і розробити певну анотацію для цих ресурсів, що було в принципі дуже великою допомогою для нашого розуміння поетичного тексту і його взаємодії із реципієнтом в багатьох параметрах, в соціальному, але також в естетичному, також в емоційному. Дякую вам, я повністю погоджуюся і хотіла би тоді знову задати ще одне питання, там є у нас в чаті один відгук, але воно трішки буде продовжувати перше і знову таки буде апеляцією до ваших слайдів. Я так розумію, Тарас Григорович Шевченко виклик, бо за цієї програми, про яку ми говоримо, досить складно зберегти ось оцей поетичний синтаксис, чого варта його ритміка. Ну, я про риму навіть мовчу, челенджі з челенджів, це всі розуміють. Да, і, можливо, я так дивлюся, ревери вучать, також не всім дається легко, чи машині, чи людині. Ви згадали про Віра, а мені ну, якось більше до душі Віра річ. Я її слухаю, і мені здається, що це Тарас Григорович писав власне українською мовою. Ну, якщо можна так говорити, це мені думається, це така метафора на користь нашої України навіть зараз. Так. Богдан Віталійович, скажіть, будь ласка, я ось бачу два професійні переклади, human translation, да? От, всі хотіли досягти точки сингулярності. Можливо, так трішки, хай воно зависне, подивимося. Але в мене питання інше. Скажіть, будь ласка, багато йшлося вам, ви казали, про пост-едитінг. Скажіть, ваше завдання цього експерименту було виключно подивитися, як працює машина, щоб порівняти її роботу з людською, ну так, я скажу просто, чи можливо в тому, що вийшло, десь все-таки відредагувати, порівняти, ну, я маю на увазі взяти приклад, піддивитися, щоб якось зробити більш адекватним той переклад, який зробила машина. Чи ви розрізняли ці обидва процеси, чи зупинялися, власне, на першому з них? Мені здається, машина просто перебуває зараз зовсім в іншій ваговій категорії, якщо цим боксерським метафорами говорити, що ми дійсно тут бачимо, що це симуляція розуміння, що це якась так само, як, скажімо, ми прогнозуємо погоду і симулюємо грозовий фронт на комп'ютерах, то але ж цей грозовий фронт ну не перекидає автомобілі, не робить нікого мокрим. Це симуляція. Так само це симуляція розуміння, коли ми намагаємося художній текст перекласти
автоматичними засобами ми бачимо, що саме відбувається не так, більш рельєфно, ніж, скажімо, в інших видах тексту. Але мета цього проєкту – це те, що ми, скажімо, побачили ті речі, які спільні для художнього тексту і для інших видів тексту. Скажімо, журналістський текст, чи технічний той самий текст, чи текст, скажімо, в медичній галузі, рекламні тексти теж дуже часто використовують ті самі ресурси, які використовуються в художніх текстах. І саме це взаємодія на певному емоційному рівні, це експресивна функція, скажімо, текстів. Дуже багато текстів мають експресивну функцію і не є художніми текстами. Або операційна функція, яка, от, скажімо, закликати людей до боротьби там, скажімо, чи закликати, скажімо, той самий платника чи неплатника якогось рахунку за газ, таки заплатити його. Тобто, як ми перекладаємо той документ, теж перегукується із тим, що ми, як ми оформлюємо художній текст. Якісь певним чином ресурси, тригери, які спричиняють, чи які дозволяють людині позитивніше відреагувати на цей документ чи на цей переклад. Ми більш рельєфно бачимо в художніх текстах, але вони також існують, вони також можливі в інших видах текстів, які мають функції поза межами інформаційної функції, скажімо, цю операційну чи апелюючи до певної реакції чи викликання якоїсь експресивної функції, емоційних реакцій. І мета – це ідентифікувати, можливо, помилки, побачити обмеження, де машинний переклад ламається і де він ніколи не матиме змогу без того, щоб, як ця бідна дослідниця Мері, вийти із своєї чорно-білої кімнати. Ми, ну, не ставиться за мету і немає розуміння того, яким чином ми можемо відтворити онтологію емоцій, яким чином ці емоції можуть резонувати, яким чином ці емоції можуть, як в випадку перекладача людини, направляти вибір певних перекладаних відповідників. Цього не відбудеться, певно, ще десятки чи сотні років цього не відбудеться в машинному перекладі. Але ми більш рельєфно бачимо ці обмеження і ті речі, де застосування машинного перекладу має обмеження, де ми повинні попросити людину зробити якийсь чи перевірку, чи внесок, чи певним чином втрутитися, де є слабкі місця. Машинний переклад дуже гарний в тому, що він перекладає адекватно, точно інформативну функцію, коли він перекладає набагато швидше, але автоматично можливо проанотувати ці моменти, ці слабкі місця, де можливі помилки, можлива неадекватність реакції реципієнта, можлива певна, скажімо, в тому самому журналістському тексті. Я маю слайд трошки пізніше, коли ми, якщо в нас є одна хвилина, я його покажу. Коли в нас, скажімо, Мельник, так, переклад, машинний переклад, коли Мельник, він застосував досить таки нетрадиційний спосіб дипломатії в Німеччині, і в результаті цей спосіб виявився успішним. Він апелював не до політиків, апелював до громадськості і використовував досить такі забарвлені кольорові вирази. Він назвав ображеною ковбасою Шольца, посол назвав лідера іншої країни ображеною ковбасою, але, в принципі, реакція Шольца не мала значення, тому що мала значення реакція його виборців. І це, в принципі, спрацювало, але вибір оцих еквівалентів для саме цих концептів, які можуть бути політично сенситивними, які можуть викликати різну емоційну реакцію, чи в політиків, чи в громадськості, це досить чутливе питання в перекладі. І довіряти це повністю машинному перекладу не варто, тому що от певні вибори
вибори. От, скажімо, тут ми маємо різні варіанти Google Translate, DeepL, коли він criticized, там, наприклад, mockery, скажімо, derision і mockery, яка асоціація важливіша, яка сарказм, derision, irony, defiance, ridicule – це все можливості. І ці можливості певним чином резонують з тим ефектом, який ми хочемо досягти. Чи ми хочемо антагонізувати цю ситуацію, чи ми хочемо показати, наскільки бідний Шольц, наскільки він був ображений, наскільки це. Чи ми, можливо, хочемо згустити фарби і показати, що дійсно Шольц не правий, і він не зовсім не відчуває трагічність, в якій перебуває ситуація, в якій перебуває Україна, і він не реагує адекватно і реагує за параметрами мирного часу. І кожен із цих виборів має певні асоціації. Я протестував, скажімо, mockery, derision, сарказм, певні асоціативні ряди, певні колокації, і кожен з них штовхає в певному напрямку. Наприклад, derision – це щось, що виправдане, що він заслужив. Коли ми кажемо mockery, це те, що його ніхто не спровокував, що це було не спровокований напад. Тому залежно від того, який вибір ми зробимо в перекладі, а машинний переклад досить довільно вибирає ці речі, він не спрямовується певними міркуваннями доцільності, певним, він не відчуває, який ефект він матиме на реципієнтів і хто буде його реципієнтом, скажімо так. І в цьому плані тут важливий внесок перекладачів, і в цьому плані ми маємо дійсно побачити, що те, що релевантно було для художнього перекладу, також релевантно для перекладу цього, скажімо, дуже інформативного тексту, який дуже часто перекладати на ці машини. Дякую вам дуже. Я погоджуюся. Синонімія і фоностилістика дійсно ще не підвладні машинному перекладу. Ось ви згадали, Богдане Віталійовичу, про мері і про кольори. І ось тут в чаті є питання від нашого магістра Богдана Золотого, який, по-перше, дякує вам за лекцію, яку називає змістовною і цікавою. І говорить, що йому сподобалась теорія про мері, яка, не знаючи кольорів, писала про них. Запитує, що, на вашу думку, відбудеться в неї в голові, коли вона вийде колись із кімнати і побачить стигле червоне яблучко, яке лежить на зеленій траві? Що могло би бути в неї там в голові? Здається, це досвід, який ми всі маємо. Якщо люди, здається, більшість людей бачить синій колір, тобто всі люди мають певний досвід з кольорами. Це в філософії називається квалія, тобто якість тих речей, які ми знаходяться поза всередині нашої свідомості. Наша свідомість, вона суб'єктивна в онтологічному плані, що вона належить тільки нам, і ніхто інший не має цього досвіду, так само як Мері, вона не має цього онтологічного досвіду і просто знає ззовні інших людей, але вона не має саме внутрішньої цієї суб'єктивної онтології. Коли вона виходить за межі кімнати, звичайно, ця квалія, те, що знаходилось поза межами її свідомості, переходить по цей бік свідомості з об'єктивної в суб'єктивну зону. Це, здається, те, що відбувається, що відбудеться, і немає жодного способу, яким чином ми можемо відтворити цю суб'єктивний досвід якимись об'єктивними вимірами чи знаннями про це. І мені здається, Франк Джексон саме мав на увазі, що це два різні незіставні види досвіду, які мають, які є об'єктивними фактично, тому що відчуття кольорів самої мері – це факт об'єктивної реальності. Так само, як біль, так само, як смак води, скажімо, чи це об'єктивні, але вони онтологійно суб'єктивні. Тобто вони тільки відчуваються суб'єктом і не можуть відчуватись ніким іншим. І ми тільки знаємо про відчуття інших людей, тому що ми самі маємо відчувати цей досвід. І, скажімо, ті люди, які не мають бачення повного спектру кольорів, скажімо, не розрізняють червоний і зелений колір, вони теж досить таки цікаві. Можна робити експерименти. От, скажімо, можна в фотошопі відфільтрувати фотографію так,
як це бачитиме людина, що не розрізняє червоного і зеленого кольору. І люди, які розрізняють ці кольори, коли дивляться на цю фотографію, вони ніби вступають в світ тої людини. І тоді ми переходимо цей бар'єр. Але назад прийти для тої людини, щоб побачити повний спектр кольорів, набагато важче. І мені здається, це саме експеримент, цей інтелектуальний експеримент з Мері цікавий в цьому плані. Але для нас це важливо, тому що ми дійсно, от це питання, чи можна перекладати емоції, не відчуваючи емоцій. Скажімо, це те ж саме, що якби Мері. Що зараз, да, ще що називається ongoing project. Дякую, пане Богдане. Ще одне до вас питання. Знову таки, наші магістри активізувалися. Запитують, Анастасія запитує, яка система машинного перекладу чи GPT Google Translate є найкращою для використання під час підготовки художнього перекладу? І ще, які тексти, окрім згаданих вами Гаррі Поттера і Нарцисою в житті, можуть бути перекладені філігранно машиною, а не людиною? Якщо можуть, я додам. Будь ласка. Здається, просто там результати були ті, що машинний переклад дитячої літератури трошки кращий, тому що речення простіші, не такі довгі. Бачите, що Гаррі Поттер просто 30% речень однаково сприймалися, якість чи машинний переклад, чи людський переклад. Але дві третини все-таки надавали перевагу людському перекладу. Яка система краща? Це відкрите питання. ChatGPT робить деякі помилки, але він намагається перекладати на рівні тексту, на рівні поза межами окремих речень. Google Translate, як правило, перекладає по реченнях, він не переходить межі речення дуже часто, неузгодженості між, скажімо, вибором займенників. В одному реченні, в іншому можна помітити. Тобто є моменти з кожною системою, це окрема розмова про те, як можна порівняти різні системи, яка з них краще, для якого виду текстів буде краще, як ми можемо це оцінити, формалізувати цю оцінку, які експерименти провести з людьми чи з автоматичними системами. Це, мені здається, навіть галузь, яка більша, ніж переклад загалом. Так. Добре, дякуємо. Пані Наталя Захарова, наша колега, дякує вам за неймовірно цікаву та змістовну лекцію. Ну і наостанок, я, можливо, ще декілька таких маленьких запитань, і, можливо, на них також будуть такі короткі відповіді. От все-таки, от зібралися ми перекладати текст, якийсь фрагмент, можливо, для початку. От декілька таких translating tools. Що нам робити? Чи є якась доперекладацька, підготовча стадія, як вона зазвичай є в людському перекладі, правда? От як нам готуватися до того, щоб організувати текст і його запропонувати машині? І чи буде тоді пост-едітінг? Ось які у вас, можливо, вже з досвіду є такі топ-транслейтінг tools, не знаю, скільки їх може бути, порадьте нам. Можливо, це велике число, можливо, це зовсім небагато. Як себе готувати і як дійти нам на практично до цієї точки сингулярності, щоб вважати цей переклад найбільш адекватним? Мені здається, тут щось, читаючи ці статті, в мене було таке враження, що краще не використовувати машинний переклад для художньої літератури, що він навпаки заганяє перекладачів в якісь шори, які, з яких дуже тоді важко вийти. В той же час, знову ж таки, якщо залежить від того, що перекладати, якщо перекладається якийсь бестселер, чи, скажімо, якась легка проза, то перекласти якісь великі об'єми, чи, скажімо, читати той самий фентезі англійською мовою, чи українською мовою, чи англійською мовою перекладати, чи з китайської. Це, в принципі, багато фенів робить це, і дуже часто це єдиний спосіб отримати певне розуміння чи задоволення від тої культури. Тобто це залежить дуже від меседжу, від тих рівнів організації, які там знаходяться. Що з мого досвіду, я знаю, що
з як в технічних документах, в аерокосмічній галузі це вже відбувається дуже багато. Є так звана контрольована мова, коли авторів просять писати простими реченнями, не багатозначними реченнями, коли ми намагаємося текст зробити готовим до того, щоб він перекладений або машиною, або просто він тоді краще читається мовою оригіналу. Тобто для машинного перекладу найкраще підготувати текст максимально спрощеним. Які з засобів для цього? Я намагався, експериментував із ChatGPT, тобто можна там зорганізувати промпт, скажімо, спростіть цей текст, спростіть це речення. І він дійсно намагається щось спрощувати. З якістю машинного перекладу в мене був перемінний успіх. Деякі речення поліпшувалися в плані якості, деякі речення не перекладалися краще, перекладалися з тими самими помилками, можливо. Тобто, як спрощувати для потреб машинного перекладу, ChatGPT ще не має достатнього розуміння. Але ті засоби, які ми маємо для підтримки перекладача, це в основному це засоби для технічного перекладу, це засоби для термінології, скажімо, те, що ціла команда перекладачів використовує термінологію однотипно, що ми не, ну, той самий термін перекладаємо однаково. Це нам тулзи дають. Ми можемо розбивати величезний текст на шматочки, і кожен з членів команди перекладає його, але термінологія та ж сама. Скажімо, ми можемо вилучати зміст із форматованого документу і потім назад вставляти текст іншою мовою в той самий формат. Це теж така велика підтримка. Якщо нова версія документу з'являється, то нам не треба перекладати заново, ми перекладаємо тільки ті фрагменти, які система знаходить автоматично, які не були перекладеними. І теж є якась підтримка, теж машинний переклад, там, де речення прості, короткі, він перекладає краще, ніж там, де речення якісь заплутані, чи, скажімо, в німецькій мові можна дійсно виразити думку дуже таким способом заплутаним, і машинний переклад, як правило, будь-яка система машинного перекладу помилятиметься на тому самому місці, скажімо, перекладаючи на будь-яку мову з вихідної мови. Тобто, чим простіше, тим краще, але ті лінгвістичні засоби, ну, тобто, поки що вони не заміняють креативності для ці технічні рішення. Добре, дякую вам дуже. І також зі мною дякую вам, пані Катерина Густра, оскільки я розумію. Дякую красно за цікаву і насичену лекцію, ну, яка добігає кінця, не знаю кому як, але майже 2 години пробігли, і я дозволю собі підвести якийсь підсумок, враховуючи зауваження пана Богдана, які ми отримали вже під час відповіді на питання, і всю його прекрасну, креативну, двомовну презентацію. От, напевне, зможемо вже сформувати якусь більш-менш цілісну картину машинного перекладу і його кореляцію з художнім перекладом. І так обмірковано, виважено, обережно будемо намагатися застосовувати, запроваджувати десь, можливо, як ви радили, якимись там шматочками, реченнями, десь так фрагментарно, на малому жанрі, подивитися, як ми будемо далі з ним працювати, тому що, ну, дійсно, можливо, як ви говорите, майбутнє покаже, але, ну, все ж таки повністю відмовитись від нього, особливо в технічній документації, ми вже не зможемо. Подивимося, як, наскільки, на який діапазон, на який відрізок піде далі художній переклад в розрізі машинного відтворення. Ось, тому дуже вдячна вам за те, що ви погодилися прочитати цю лекцію. Дуже було незвично, дуже інформативно про це говорить наш чат. І тому, крім вас, хотіла би подякувати ще колегам з інших вузів. Дуже приємно, що ви зацікавилися нашим заходом, і думаємо, що ваша така емоційна, інтелектуальна натхнення продовжиться ще надовго, зокрема на 6 наступних зумів. Пане Богдане, вас також хочу принагідно запросити до нашого онлайн-лекторію. Будуть виступати ваші колеги, будуть виступати практикуючі перекладачі. Я думаю, це не буде
нецікавим для людини, яка впроваджує у наукову спільноту думки про саме машинний переклад. Ну, і звичайно, хочу подякувати всім, хто задавав питання, хто був активним учасником нашої віртуальної аудиторії. Ну, це й зрозуміло, тому що, ну, художній переклад – це ж така гетерогенна так, субстанція. Кожний це наступний... океан цілий, так? Дуже Так, дякую, пані Людмила, дуже дякую. Це така субстанція, яка не буває однаковою. Кожен наступний варіант, він не схожий на попередній. Ось так і наші лекції. Наступного разу буде щось, ну, навдововижу оригінальне, але геть інше, ніж сьогодні. Тому спокійних нам усіх днів, щасливих і тихих ночей. До зустрічі у листопаді. Чекайте на наші імейли. До наступних зустрічей. До побачення. Дякую. Дякую. До побачення.